Якщо ми згадаємо історію попередніх десятиліть, то побачимо, що в той час ніби Господь відійшов і не благословляв нас. Храми руйнувались, храми закривались, і слово Господнє в них не лунало. А нині Господь благословляє нам побудувати храм. Для чого ж ми будуємо храм? Для чого нам потрібні храми в нашому житті? Найперше, для того, щоб вознести подяку Богові за всі ті благодіяння, які Він звершує в нашому житті. Адже ми володіємо всіма необхідними благами для власного існування. Ми володіємо всім необхідним для нашого життя. За це ми повинні повсякденно дякувати Богу. Адже Господь благословляє нас. Господь дає нам добре здоров'я, щоб ми звершували ту покладену на кожного із нас відповідальну місію. Той послух, який ми несемо в своєму житті. Але дуже часто ми забуваємо про Бога. Дуже часто ми забуваємо віддавати Йому належну шану і подячку. Але подібно до того, як повсякденно, скільки разів ми споживаємо їжу для того, щоб підтримувати свої фізичні сили. Декілька разів на день. Подібно до цього, щоб підтримувати і свої духовні сили, ми повинні також звертатись до Бога, дякувати Йому і проявляти свою шану і подяку за всі ті благодіяння, які Він звершує в нашому житті. Якщо ми будемо вдячними, якщо ми будемо віддавати частку нашого часу і наших ресурсів для того, щоб будувались храми, то Господь завжди буде допомагати і сприяти нам у майбутньому, віддаючи сторицею за ту частку, яку ми віддали на добру і благу справу в нашому житті. Тому сьогодні ми закладаємо цю добру і благу справу по будові храму. І кожен із нас має можливість долучитись до цієї богоугодної справи. Це справді історичний момент і історичний час, який дає можливість нам, якщо говорити сучасною мовою, інвестувати у майбутнє. Адже дуже часто людина шукає, куди то вкласти чи інвестувати певні свої ресурси. А саме цю богоугодну храму, побудову храму ми інвестуємо в наше майбутнє. Адже тут, на землі, ми хоча підсвідомо і розуміємо, що ми є тимчасовими, але коли ми володіємо здоров'ям, коли ми молоді, то можемо нібито самостійно звершувати якісь справи в своєму житті. І тільки тоді, коли людина втрачає здоров'я, коли людина втрачає те, що оточує її, вона задумується, що самостійно в цьому житті без Бога вона нічого звершувати не може.